Доброго дня, Петро. Я хотів би представити міжнародного майстра Петра Голубку. Він вже завершив свою останню партію цього туру. Так, Петре, здається, що турнір пішов так середньо тобі. Чомусь, напевно, з підготовкою, можливо, до якихось партій було тяжко, можливо, вгадати те, що суперники грають. Або просто, можливо, рівень турніру так не дозволив показати на все, що ти спроможний, тому що в Швеції, звичайно, там ти всіх косив під одну, якби це, і під одну грядку всіх. Ну тут трошки все-таки рівень, мені здається, був, можливо, вище того турніру. Як ти, якщо порівняти учасників і рівень своєї гри? Насправді, в Швеції я другу партію програв. Так. Я хотів доказати, перш за все, сам собі, що я сильний. А тут я перші дві партії перебіг. Це в якійсь мірі мене вибило з колії, як дивно звучить. І далі я не міг зібратися. Я гадав, що все піде легко. Що піде якби підряд все, так? Так, як кумаси. Але деколи треба зупинитися, да, як в круговому турнірі, зробити нічию з кимось, так, трошки відпочити, тому що два тури в день, розрахувати свої фізичні сили, так, психологічні кондиції. Ну, я тобі бажаю успіху, тому що, в принципі, в тих турнірах здобувається так само якийсь досвід, так, в принципі, пограти на одному рівні зі всіма, це є так. Тобто нема таких явно аутсайдерів слабих, що дуже легко здобуваються очки. Ну і можна награти якісь дебюти. Наприклад, Королівський гамбіт ти зіграв цього турніру, так? Зіграв дуже такі гострі партії, цікаві, там сицилійський захист, пару партій було. Тобто було видно, що ти граєш якби кожну партію на перемогу. Ну, від щирого серця. Від щирого серця. Ну так, як ми всі українці. Так. Добре, розкажи про якісь твої майбутні шахові плани, про свій календар, де би ти приймав участь цього року. Ще кілька, так? Дуже їх бракує, особливо в Україні практично їх немає, так? Так, це єдине місце, де комплекти шахові життя. Добре, може ти би хотів передати якийсь меседж шаховим організаторам України, передати, щоб вони трошки почали рухатися, робити турніри, запрошувати тебе я і... передати меседж організаторам, щоб вони дивилися трошки в майбутнє, а не сьогодні. Це... тільки сьогоднішнім днем живе. Ну так. Тобто зробити, в принципі, один турнір – це дуже легко, так? А зробити щось більше – це ніби дуже стається тяжко, тому що ніхто не хоче ризикувати, так? Так як в шахах бувають позиції, що ну, хочеться от просто зробити нічию, але в виграній позиції, так? Без ризику. Буває так. Так не буває. Тому життя і шахи, і організаторство, і все воно пов'язано, я рахую. Тому треба ризикувати своїм часом, своїми інвестиціями, взагалі свій, посвячувати себе в це. Можливо, є шанс, що щось з того вийде. Я так думаю. В разі виграє той, хто дивиться на майбутнє. На майбутнє, так. Це головний меседж. Я з тобою погоджуюся, що майбутнє якби за шахами. Ну, ще я хотів додати, щоб віддав увагу на дитячі шахи. Тому що дорослі, в принципі, на час високих технологій, розвитку інтернету і комунікацій здатні самі по себе бачити. А дітей треба, як то кажуть, підтягувати. Тобто давати їм шанс, так? Грати в дорослих турнірах, робити хороші заняття з ними, так? Давати інформацію. Так. Бо деякі діти ще можуть, могли б і хотіли б, але просто не знають. Не знаю. Тобто треба завжди їм підказувати. Так як нам це робили колись, так? Так нас виховували, так? В шахових традиціях Львівщини і Івано-Франківщини. Зараз навіть легше, бо є інтернет. Так, в принципі, можна ще багато що робити. Добре, я бажаю тоді успіху в шахах, в особистому житті, в навчанні, щоб було цікаво проводити час, щоб можна було знаходити час на якийсь відпочинок від шахів. І буду, звичайно, радий бачити в наступних турнірах з наступними новими шаховими ідеями, так? Такими талановитими. Дякую за інтерв'ю, Петре, і щасливо!